Перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті, у чужому ліжку. Ви не повірите, він почав розмову так, як ви зі мною почали. Ви зразу згадали Залужного. Валерій Федорович, наскільки я розумію, він державний службовець, він ніде не озвучував свої політичні амбіції. От коли він скаже, що він йде на вибори, чи що в нього є політична партія, То ви будете в цій партії? то я висловлю своє ставлення до цього. Ви мобілізувалися в минулому році? Ми не просто медійна бригада, як це люблять говорити хейтери Хартії. Це бойова бригада, яка фактично здатна виконувати дуже складні операції. З моменту того, як ви мобілізувалися, ви щось пишете в стіл? Марком і Хемінгуеєм не стають в часи. Після скандального інтерв'ю Христини Соловій-Маші є. Я не люблю, коли залізають в моє особисте життя. Творчість і особисте життя тут так у вас тісно переплилися. Чи не жалієте ви за таку маніфестацію вашого особистого життя через творчість? Ми з вами вийшли на слизьку стежку. Ви досі вірите, що любов варта всього? У ліжку з Марічкою. У мене зараз буде трішки дежавю. Так. Перші дні листопада Ага. вона спить у порожній кімнаті, у чужому ліжку. Так. Це слова, рядочки, з яких я почала знайомство з вами. Ви юна і молода, тому що це вірш 14-го року. Я пам'ятаю. Я дуже хвилювалася тоді, бо я хотіла вас запросити у ліжко, і я не знала, як ви відреагуєте. Я дуже дякую, що ви прийняли моє запрошення, Сергію. Спасибі. Друзі, у ліжку, де нас застала війна, і ми втратили спокій, говоримо про те, що не дає спати спокійно. І як ви вже зрозуміли, сьогодні в гостях у мене Сергій Жадан, письменник, музикант, військовослужбовець. Ставимо обов'язково лайк під цим відео, підписуємося на канал. І я знаю, що в наших глядачів, Сергію, буде питання, звісно, чому ми не у ліжку? Відповідь очевидна, мені здається. Ми уникаємо жовтої преси, ми уникаємо двозначностей, натяків, пліток і брехонь. Мені було б дуже складно тримати себе в руках, хоч я професіонал, звісно. Тому в руках я буду тримати вас. Давайте. Добре? Добре, домовилися. Я зливаюся на вашому тлі. Треба було цілий костюм підбирати під вашу збірку. Оля, як я підбирав колір збірки, знаючи, хто буде мене читати і хто це буде тримати в руках. От я якраз подумала, що червоний колір ви не просто так вибрали. Я дуже люблю червоний колір, він мені, власне, емоційно дуже суголосний, тому в мене багато червоного в оформленні, в дизайні обкладинок, афіш, книжок і так далі. Давайте почнемо із бліцу, добре? О, давайте. Який ваш вірш найкраще описує ваш стан зараз? Другий рік місто косить чума. Я думаю, це відчуття наближення до апокаліпси і споглядання. І я думаю, десь так. Я цей вірш написав після 2014 року, вже коли, власне, почалася війна. І цей вірш свого часу співав Сергій Міхалок, група «Бруд», то, мені здається, вони дуже добре піймали мелодію, дуже добре піймали цю інтонацію. А це вже не бліц у нас виходить, це вже виходить. Та воно так в мене кожен раз виходить такий не бліц, і я все ж таки собі тоді дозволю тут поставити. Вирізати щось? Ні, поставити ще питання, Давай. Продовження цього, бо ви кажете, що це як апокаліпсис, да? Це в Києві переживаємо, безсонні ночі недавно були. В Харкові. Ми з вами трошки говорили за кадром, я розумію, ситуація ще гірша, бо я сказала, що тут збивають. Та ну як гірше? Насправді тут мірятися немає чим. Харків просто ближче до лінії фронту і Харків ближче до території Росії. Зрозуміло, що Харків менш захищений в цьому сенсі, але останніми днями по Києву більше б'ють. Тому тут, мені здається, мабуть, варто не мірятися, а підтримати один одному. Ясна річ, що зараз дивимося на Київ і дуже переживаємо. Тому що це справді це жахливо, знаєте, ця фраза про споглядання апокаліпсу, вона ж вже не метафора. Я пам'ятаю, кілька тижнів тому був у Києві, зупинився в одному з готелів з виглядом на місто. Просто мені було цікаво, погане слово, хотів подивитися, як це все вночі, який має вигляд. І це, звичайно, це якісь зоряні війни. Не хотів би я цього всього бачити, не хотів би, щоб наші діти це бачили, але це наша реальність, це те, що вже стає нашою історією, це те, що ми після війни, очевидно, будемо згадувати, про це будуть зніматися фільми, тоді можна буде про це говорити як з метафорами, з якимись художніми засобами і так далі. На сьогодні це питання безпеки, питання виживання, тому що за кожним таким обстрілом стоять загиблі, поранені люди, і це, звичайно, жахливо. Коли ви востаннє плакали?
Коли останнє плакав? Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Мабуть, от коли я пам'ятаю, що останнє плакав, коли росіяни розбомбили Маріупольський театр, драмтеатр. Я пам'ятаю дуже добре той вечір, і це було щось, це не вкладалося в голову, про це якось важко було говорити, важко було знайти слова. Тому що я пам'ятаю добре Маріуполь, ми туди їздили з 2014 року дуже багато, у нас там було багато друзів нашої команди. Ми там багато підтримали військових і цивільних, робили якісь фестивалі, якісь освітні проекти, культурні проекти. І от спостерігали, як місто змінюється, як воно розвивається, як воно просто наповнюється життям, наповнюється якоюсь енергією, і ти потім бачиш ці кадри міста, яке руйнується, яке фактично спалюється, знищується, і це, безперечно, це викликало якісь неконтрольовані емоції. Що вас найбільше вразило під час війни? Люди найбільше вразили і продовжують вражати. Люди, в яких такий запас сили, віри, надії, головне любові. Це, мабуть, я розумію, що це звучить так трішки, мабуть, банально, да, люди, але це чесно, це щиро. Чи пробачите ви людей, своїх земляків на Луганщині, які співпрацюють з ворогом? Я думаю, що до них мають бути питання в наших правоохоронних органів і української держави. А я свої емоції поки що притримую при собі, тому що ця історія ще не завершена. Хто виграє у війні Пушкіна проти Шевченка? Мені здається, в такій війні виграшу не може бути, тому що це війна емоцій, війна, яка стосується якихось речей невидимих, та війна м'яких сил. Я думаю, що це важка стресова ситуація. Мені здається, в цій війні дуже важливо нам зберегти себе. Якщо ми себе збережемо, це буде достатньою причиною, аби сказати, що ми перемогли, або щонайменше не програли. Відповідь мене трошки засмутила. А ви хотіли так, щоб я сказав Шевченко? Ну, хоч не Пушкін. Ну, послухайте, давайте розвертимо цю річ. Насправді, ви ж розумієте, що це дуже підла і гібридна форма війни, війна культур. Але це те, що відбувається вже сьогодні, це те, що точно буде відбуватися після того, коли замовкнуть наші гармати, коли можна буде сказати, коли хтось перший скаже, що війна між Росією і Україною завершилася. Да? Все одно вона буде продовжуватися в культурній площині, в площині світоглядів, в площині ідеології, в площині ідентичностей. Тому що культура – це війна за ідентичність, це війна, власне за душі. Якби це страшно не звучало, і вона буде тривати далі, тому що хто би не сидів в Кремлі, хто би не очолював російську армію, де би не стояла російська армія, очевидно, що ця імперська інерція у них ще буде тривати якийсь час, і вона буде спрямована проти нас. Тому нам до цього треба бути готовими. Ви сказали, коли замовкнуть гармати, а от в нас зараз, в цивільних, тут дуже багато дискусій. Там заборонити всіх російських, все абсолютно, і дуже великі є такі конфлікти трошки між тою частиною реактивною суспільства, яка не готова це робити, і тою радикальною частиною, яка каже, ні, не треба в жодному разі. Ви вважаєте, що це зараз на часі зараз, чи потрібно все ж таки більш мирним шляхом вирішувати це питання? Я вважаю, що росіяни наші вороги, мені здається, це очевидно, та вони прийшли нас вбивати, і, відповідно, будь-який вияв сьогодні російської ідентичності, російської присутності, він діє проти нас. І російська культура в цьому випадку на сьогодні в умовах цієї війни є троянським конем. Можна його, звичайно, затягнути на Майдан і поставити і тішитись, водити довкола нього хороводи і говорити, що це не стосується російської військової експансії, але це все одно спрацює проти нас. Тому що це теж частина їхньої ідеології, це частина їхнього концепту. Руський мір без російської культури неможливий. Зрозуміло, що він їх підсилює, зрозуміло, що він їх маркує, зрозуміло, що вони свою культуру використовують у своїй війні, в своєму поступі, в своєму намаганні знищити українців. Я більше хотіла запитати в розрізі того, що це створює конфлікти в суспільстві. Зрозуміло, що в Україні далі є п'ята колона. Десь вона яскраво виражена, десь вона прихована. І для мене очевидно, що сьогодні лобіювання будь-чого російського, адвокатування будь-чого російського, це ознака присутності цієї п'ятої колони. Слухайте, це діє проти нас. Це нас ослаблює, це те, що буде бити в спину. Тому доки триває ця війна, доки вона не завершилась, доки не відновилися якісь стосунки між двома країнами, доки не визначились якийсь формат, власне, того, якими будуть стосунки між Російською Федерацією і Українською державою, мені здається, яка може бути присутність Росії тут. Одна річ, коли ти вдома тримаєш томик Пушкіна і не можеш від нього відмовитись. Інша річ, коли ти з цим томиком Пушкіна виходиш на Майдан і починаєш кричати, що російська культура ні до чого.
Коли в Україні буде перший лауреат Нобелівської премії з літератури? Вас номінували, ви єдиний, до речі, з українських письменників, кого номінували. І вже зараз історія показує, що не єдиний. І Івана Франка номінували, і Миколу Бажана номінували. Я багатьох номінованих припускаю, ми не знаємо. Тому що там така процедура, вона прихована, вона зашифрована, і про номінантів дізнаються, здається, лише через 50 років, по-моєму. Про вас раніше дізналися. А це означає, що це порушення подачі, тому що подавання на Нобелівську премію, воно анонімне. І, відповідно, це скоріше декларація, і, відповідно, вона вже суперечить правилам подачі. Але повертаючись до вашого питання, я думаю, що це може статися будь-коли. Мені здається, що українська література сьогодні в світі вже достатньо присутня, аби Нобелівський комітет відзначив когось з українських письменників вже цього року. Чому ні? Ми ж не знаємо, хто подавався цієї зими, хто подавався минулої зими. Ми ж не знаємо, власне, документи, на якого письменника лежать зараз на столі Нобелівського комітету. Цілком можливо, що там Ліна Васильівна Костенко, або Юрій Ігорович Андрухович, або ще хто-небудь із письменників. Ну, не знаю. Я не відмовлюсь. Хто з українських інтелектуалів провалив іспит війною? Інтелектуалів саме? Ну, митців, можна сказати. Я розумію ваше питання, я просто зараз намагаюся знайти відповідь. Я не знаю, чесно кажучи. Я би сказав так, що, на мою думку суб'єктивну, українська культура якраз дуже гідно складає іспит на дорослість, на відповідальність і на відповідність тим викликам, які сьогодні стоять перед суспільством. І це стосується і культури в цілому, і літератури зокрема. Мені здається, що якраз українська культура показала, що вона доволі адекватно реагує на цю жахливу, криваву ситуацію, яка складається в країні. Багато митців пішли воювати, більшість митців, я думаю, активних митців включилися власне в цю ситуацію, як волонтери, як активісти, як військові. Тому якось робити такі закиди у культурі не випадає, мені здається. А хто розчарував, я не знаю, що зараз такого на голову не приходить. Всі мої друзі, всі мої знайомі, мені здається, от вони в цій ситуації поводяться дуже гідно. Ага. Когось визначити негативно я не можу. Вони просто позитивно налаштовані і налаштовані бачать світ. Добре, тоді питання з позитивним налаштуванням. З ким із інтелектуалів будь-яких віків ви хотіли б випити келих вина? Я випив вина з Ліною Костенко. Мається на увазі метафорично, тому що це вино інтелектуальної бесіди. Я мріяв і дуже хотів познайомитися з Ліною Васильівною. Для мене це справді була така мрія і як для читача, і як для письменника, і просто як для українця, який читає українською. І трапилась така нагода, трапилась така можливість. Ми з нею записали 2 розмови. Це були 2 великі зустрічі, 2 тривалі зустрічі. І насправді, власне, я цю свою мрію сповнив, я, власне, її виконав і тішуся з цього приводу. Ви сказали, що ви хотіли познайомитися, ви тільки нещодавно познайомились? Ми з Ліною Васильівною насправді познайомилися 95-го року, але це було так, я був юним. Коли я народилася. Я на той момент був юним письменником, у мене щойно вийшла перша книга, Ліна Васильівна була Ліною Васильівною. І я, чесно кажучи, це погано пам'ятаю, тому що це була презентація, це було вручення мені премії видавництва «Смолоскип», і я був юний, я був трішки засліплений всім, що відбувається, бо там була величезна кількість людей, для мене це було щось таке несамовите, а Ліна Васильівна мене тоді, власне, побачила, мені це згадала в зустрічі. Каже, я вас пам'ятаю, ви були зовсім юний, і я так здивувався. Вона взагалі здивувала в цій розмові, здивувала і розумом, і пам'яттю, і почуттям гумору, і почуттям самоіронії. Загалом це, безперечно, це величезна насолода для вух слухати її і розмовляти з нею. Я сподіваюся, що цю насолоду поділять з нами наші читачі і слухачі. Ваше guilty pleasure – слабкість? Guilty pleasure? Я зараз намагаюся якось визначити. Послухайте, у мене багато... Конкурентів багато. Ні. Ми якось не звик до людей, як до конкурентів ставитися. І маю на увазі багато слабкостей, які між собою конкурують. Важко вибрати. Очевидно, да. Іноді я буваю доволі нечутливим, доволі зацикленим на собі, іноді не вистачає якоїсь послідовності, просто легко відмовляюся від того, що не вдається. Це можна трактувати як слабкість, як якась позитивна риса.
Слухайте, у мене всі слабкості, які притаманні звичайній людині. Тому в цьому сенсі я навіть не знаю, з чого почати і на чому зосередитися. А guilty pleasure – це більше, коли те, що від чого ви себе не можете стримати, те, що вам дуже хочеться. От, наприклад, я люблю солодке. А у цьому сенсі? Да. Таке банально. Я банально назвала приклад. Просто я виходжу з того, що людська особистість, вона настільки складна, і в ній є різні речі є настільки багатовекторними і однозначними, що щось в собі однозначно трактувати як недолік, а щось як однозначно позитивну річ, мені дуже важко. Добре. Є багато речей, які мені в собі потім не подобаються після того, як вони сталися, за які я себе картаю. За що себе може картати Сергій Жадан? Десь сьогодні зранку мав намір попрацювати, я не попрацював. Тобто мені не вистачає якоїсь концентрованості, якоїсь зібраності, якогось бажання переступати власне, через власну якусь розслабленість. Яка Україна вам сниться сьогодні? Мені сниться Україна 2005-2006 року. Я дуже добре пам'ятаю той час після Помаранчевого Майдану, коли були ілюзії, коли була певна ейфорія і коли ми могли собі дозволити скепсис. І цей скепсис нам видавався чимось серйозним і важливим. Сьогодні ти цей скепсис, звичайно, оцінюєш як якісь дитячі забавки. Дуже добре пам'ятаю, тому що тоді відкривалася справді якась велика перспектива і були великі ілюзії. Я розумію сьогодні, що це саме ілюзія, а не реальний стан, але тоді вони якось надихали і давали натхнення, і вибудовували ставлення і відчуття світу. А зараз вже немає цих ілюзій? Безперечно, багато ілюзій зникли. Ілюзії. Послухайте, війна поруйнувала дуже багато всього. Вона взагалі зламала ту реальність, вона зламала ту Україну. Тієї країни вже немає. Її не буде. Яке слово ще не сказав Сергій Жадан, а хоче сказати? Ви маєте на увазі так метафорично, так, в творчості. Та я все сказав, послухайте. Я написав стільки всього, що я з чистою совістю можу йти на пенсію. Ні, глядачі, це не погоджується, будь ласка, ні. Насправді в мене є багато ідей, багато планів. Інша річ, що все це зараз абсолютно не корелюється з моєю службою і з моєю роботою щоденно. Перейдемо ще до цього, добре. І останнє питання в цьому форматі Бліцу, який в нас вже майже не А це ще в нас далі Бліц? Да, я так не читаю питання. Добре. Продовжте фразу «У ліжку я найбільше люблю». Читати найбільше люблю. Бачите? Ось, тому... Я все життя читаю. Ясна річ, що ліжко – це просто прекрасне, фантастичне місце. Я розумію, що це можна трактувати двояко. Чому? Але, коли людина говорить, що вона в ліжку любить найбільше читати чи їсти, очевидно, що це прекрасний привід для жартів. Але я це абсолютно щиро говорю, дуже люблю читати і засинати з книжкою. Взагалі дуже люблю, коли поруч є книжка. Я не про сою, я взагалі про книжку. В мене, бачите, так само біля ліжка на полиці якраз. Там генерал Залужний є. Та от бачите, я вже... Теж є ця книжка. І як вам? Дуже цікаво. Валерій Федорович там говорить, от що мені було цікаво, він згадує Збройні Сили України 90-х років. Тому що мені зараз випадає спілкуватися з багатьма людьми, які фактично є з покоління Залужного, з його оточення. Власне, з тих, хто був в Збройних Силах України до 2014 року, після 2014 року, тобто це не добровольці, це кадрові військові, які мають військову освіту, які фактично тримали Збройні Сили України до 2014 року, коли вони розвалювалися. І це сьогодні полковники, генерали, це офіцери, які сьогодні, фактично, вони перезбирають нове українське військо, вони сьогодні на керівних посадах, вони сьогодні командують бригадами, полками, корпусами, вони сьогодні в штабі, вони фактично сьогодні це той мозок, який рухає перед українською армією. І цікаво, що в них за спинами цей травматичний досвід, фактично такого бездержав'я в армії, коли держава фактично кинула військо, коли вона ним не займалася, коли вона його відверто продавала, роздавала і демонтувала. І от вони все-таки залишилися, вони зберегли в собі бажання бути військовими, служити цій державі, і фактично, коли прийшов їхній час, вони себе виявили просто дуже гідно. І це цікава історія, це історія на майбутнє. Це про те, що коли б ця війна не завершилася, де б вона не завершилася, як б вона не завершилась, нам слід розуміти, що саме українське військо – це один з тих стовпів, на яких буде триматися наша держава. А як ви оцінюєте художню творчість?
цього? Я, чесно кажучи, твору? хотів почитати зовсім інше. Я хотів почитати більше про перший рік, перші місяці війни. Ага. Але, наскільки я розумію, Валерій Федорович збирається писати далі. Так, там декілька частин. Тому я почекаю. Мені це цікаво. Бо ми з ним, власне, познайомилися вже коли почалася війна. Ми до 22-го року не були знайомі особисто. От, я бачив його за роботу. Я бачив, власне, вже коли він командував силами оборони. І, звичайно, в мене зараз багато питань таких, які би я хотів поставити, щоб щось уточнити, щось зрозуміти для себе. Але я думаю, що зараз, мабуть, і рано деякі питання ставити. Мабуть, все-таки ця війна має завершитися. Але в будь-якому разі, повертаючись до цієї книжки, дуже цікаво побачити. Вона, по-перше, дуже мотиваційна. І я розумію, що Залужний якраз писав її як таку мотиваційну книжку, щоб показати молодим курсантам, молодим кадетам про те, що система є системою, умови є умовами, обставини є обставинами, але багато чого залежить від тебе, від твого характеру, від твого терпіння, від твоєї наполегливості, від твоєї віри в те, що ти робиш. Ви познайомилися з Залужним після 22-го року. Так. Ви пам'ятаєте це знайомство? Так, я до нього приїхав, ми щось було пов'язано з волонтерською діяльністю, я тоді ще не був мобілізований, і щось ми з ним говорили. А я до нього зайшов, і ви не повірите. Він почав розмову так, як ви зі мною почали розмову. Він зацитував цей вірш, та і виявилося, що вони з дружиною читають мої вірші. Це було дуже приємно. Тобто сьогодні не тільки в мене було дежавю, коли я повторювала цю фразу, а коли ви чули її від мене, ви зразу згадали Залужного. Ну так, я просто дивлюся на вас, а за вашою спиною Залужний. От в українському суспільстві трішки створився такий культ Залужного, ну, героїзація. Ось як ви оцінюєте, це позитивне явище чи ні? Послухайте, ми кордоцентрична нація, нам дуже важливо витворювати героїв, а тим більше в часи війни, а з кого ж витворювати героїв, як не з військових. Тому мені дуже подобається, як українці ставляться до своїх військових, до сил оборони в цілому і до командирів, зокрема. Мені здається, цілком природно, що в тій ситуації саме Залужний став таким символом для українців, які борються, які чинять опір, які захищають себе. У ліжку з Марічкою. Ви є письменник, музикант, військовослужбовець. Яка з ролей цих зараз у вас на першому місці? Військовослужбовець, безперечно. Звісно. Це забирає зараз весь час, це забирає зараз всі ресурси, всі емоції. От, попри те, що я не на військовій посаді, а на цивільній, не на бойовій посаді, не на цивільній, вона не цивільна, звичайно, то все одно це зараз забирає весь час. Це ж в нас суспільство любить критикувати людей, які навіть мобілізувалися, але не на бойовій посаді. Я це оцінюю так, що українцям далі важливо підтримувати тих, хто на бойовій посаді, тих, хто на найважчих ділянках в Збройних силах України, тих, хто, наприклад, в піхоті, чи, скажімо, в артилерії, чи в танкових військах. І я це цілком розумію і підтримую. Безперечно, ці люди вони виконують найважчу роботу, їм найтяжче. Тому я не нарікаю. Я розумію, що я в цій ситуації на своїй посаді, мені було б гріх нарікати і до когось ревнувати і когось чомусь переконати. Але я роблю свою роботу, і вона, маю надію і маю переконання, приносить користь моєму підрозділу, і, зокрема, тим, хто знаходиться на бойових посадах. От ви відповідаєте за комунікації бригади, тому я, як комунікаційниця за професією, я дуже негативно ставлюсь до знецінювання, якщо чесно, цієї ролі. Тому я поставила це питання в цьому ракурсі. Знецінювання – це взагалі біда нашого часу, мабуть, найбільша. І знецінювання, скажімо, людей, які знаходяться в силах оборони, по-перше, це ініціатива і це технологія не наша, а російська. А по-друге, якщо вона підтримується громадянами України, то вона зазвичай підтримується тими громадянами України, які ні чорта не розуміють, що відбувається, в принципі, в силах оборони. Тому, власне, це все від невеликого знання і невеликого розуму. Радіо Хартія – це те, що входить частково в вашу роботу, ви заснували це частково, радіо? Так. Це таке кохане дітище. Мені дуже подобається займатися цим радіо. Я би насправді, то маючи можливість, я би займався лише ним. Але на превеликий жаль, це десь 5% моєї діяльності в бригаді, тому що на превеликий жаль є багато інших напрямків і зон відповідальності, які я мушу, власне, тягнути і робити, тому що це моя робота. Це ваше таке кохане дітище. Я розумію, що вам дуже подобається самому записувати інтерв'ю, ви десь розповідали. Безперечно, це ж шалена, неймовірна можливість спілкуватися з цікавими людьми та слухати їх.
Так, я запустила свою програму, Я вас цілком розумію. правда? Абсолютно. Я Як- серйозно, без іронії. Тоді як інтерв'юера, так скажемо, запитаю. Яке ваше інтерв'ю для вас є найбільш таким вагомим, цінним? Напевно, ви вже відповіли на це питання в Ну, я бліці. відповів частково. Та, безперечно, розмова з Ліною Костенко – це дуже важливо. Але там, дивіться, розмова з Ліною Костенко – це частина такого проекту, який називається «Радіо Хартія Перші». Це 5 розмов із нашими такими великими апостолами українства. Там у нас були розмови із Мустафою Джемілєвим, із Мирославом Ароновичем, з Адою Роговцевою і Василем Івановичем Голобородьком, нашим великим геніальним поетом, і Ліною Костенко. Тобто ці 5 постатей, яких ми встигли записати. Ну, вони всі для мене, всі ці розмови дуже важливі. Тому що це ті люди, які для мене важливі з дитинства, за якими я слідкую вже не один рік, і на яких я десь і взоруюся не один рік. Ну, якщо говорити серйозно і говорити відверто, і відповідно поговорити з ними, це справді була велика розкіш, і це такий дарунок долі. І я страшенно вдячний цій можливості, вдячний нашому радіо, Септорадіо Хартія, за те, що от в межах його діяльності була можливість записати ці розмови. Інтерв'ю з Ліною Костенкою. Ви його анонсували 19 березня, в день народження Ліни Василівни, але воно не виходило дуже довго. Чому? Бо я вже стомилася оце натискати, перевіряти в Ютубі. Тому що Ліна Васильівна дуже вимоглива і до себе, і до інших. І в нас була домовленість, що ми не випустимо це інтерв'ю, доки вона його не перегляне і не узгодить. В неї багато роботи, в неї багато творчої роботи, вона пише, вона готує книжки, ми про це теж говоримо. І, відповідно, вона не могла все відкласти і зайнятися лише нашим інтерв'ю. Ми до цього ставимося з величезною повагою, і ми терпляче чекали, не тиснучи, але нагадуючи. А відповідно, оскільки немає чого анонсувати, ми не хотіли годувати нашу аудиторію якимись обіцянками. Ми вдячні тим, хто дочекався. І так трішки докірливо хитаємо головами тим, хто, власне, нас в чомусь звинувачував, хто нам висловлює якісь абсолютно недолугі, безпідставні претензії. Але послухайте, людина – істота слабка, їй притаманно поводитися неадекватно. Ви багато вирізали. Та ні, щоб так не вирізати. Оскільки ми його писали доволі неформатно, це не було таке портретне інтерв'ю, це була дружня розмова, яка в якийсь момент просто звелась до того, що ми вімкнули камеру і почали записувати. Багато доносів йшло, значить, на Москву. Якось я зайшла до нього, кажу, Павло Орхович, це який жах. Ну просто пачка не доноси йдуть. А Загребельний як закричить на мене. Якими пачками, вагонами. От вам Загребельний. Ви ж розумієте, насправді Ліна Костенко це ж не просто людина. Це фактично людина, яка вміщує собі досвід кількох дослівно епох, і вона все це зберегла, вона все це дуже добре пам'ятає, і вона про все це надзвичайно цікаво говорить. Тому коли ти слухаєш, як людина згадує про своє перше знайомство з Павлом Тичиною, наприклад, або там з Василем Симоненком, або, наприклад, з Миколою Вінграновським, то це якісь такі речі, які хочеться просто всотувати. Насправді, в мене є в моєму житті кілька таких от речей, за які мені страшенно прикро. Зокрема, вони пов'язані з тим, що я свого часу якось не фіксував, не дослуховувався до людей, які могли передати якийсь досвід. От свого часу, 30 років тому, коли вас ще не було, я познайомився з таким дивовижним чоловіком Володимиром Гаряєвим. Він був останнім футуристом. Він був учнем Михайла Семенка. А він пам'ятав дуже добре середовище 20-30-х років, письменницьке середовище. Він знав не дуже близько, але був знайомий із Хвильовим, із Йогансеном, із Влиськом, із цим поколінням великих романтиків 20-30-х років. І ми з ним спілкувалися кілька років, доволі тісно. Це був мій такий вчитель, він мені багато розповідав, він мені підказував, я тоді починав писати свою дисертацію, він мені допоміг із вибором теми. Він мені багато розповідав і про Семенка, про футуристів, про все це середовище. Я страшенно, просто неймовірно, до сліз шкодую, що я все це не зафіксував, не записав. Щось я запам'ятав, звичайно, але з цього можна було зробити неймовірну книжку спогадів. І це те знання, це той материк, який власне пішов під воду, він помер 97-го року, і всі ці знання пішли з ним. Він теж не написав спогадів, і я страшенно шкодую досі. Це для вас була найбільш знакова зустріч у вашому житті? Одна із знакових, безперечно, да. Тому що це фактично був такий відблиск того Харкова, який я дуже люблю, з яким я фактично живу все своє життя і займаюся все своє життя, тому що
і дисертацію писав про 20-ті роки, і в університеті викладав, власне, той період, і до сьогодні цим займаюся. І, безперечно, для мене це було якесь таке дивовижне знайомство і дивовижний досвід спілкування. Коли ти бачиш людину, яка особисто спілкувалася, тиснула руку Михайлу Семенку, чи Гео Шкурупію, чи Олексію Лиську, це дивовижне відчуття було. Що вас найбільше вразило в розмові з Ліною Васильівною? Що найбільше вразило? Її почуття гумору. Я загалом люблю людей з почуттям гумору, з хорошим почуттям гумору, з почуттям іронії, і головне, з почуттям самоіронії, коли людина вміє посміятися і над іншими, і до себе ставиться без якогось надмірного пафосу. Насправді таких людей дуже мало. Тим більше у нас зараз такий час, це епоха знецінення, епоха такого пост-іронії, коли, в принципі, всі намагаються іронізувати, всі намагаються жартувати, і це жахливо. Це жахливо, це безнадійно просто. Тому що більшість людей погано почуття гумору. А ви як своє почуття гумору оцінюєте? Доволі самокритично. Ну добре, ми сьогодні але я вам поставлю питання, де ви зможете розкрити його повністю. Не демонструвати зайвий раз. У ліжку з Марічкою. Радіо Хартія – це такий своєрідний онлайн-щоденник війни, скажімо так. Ну, можна і так сказати. Так. Ви його так запускали. А чи пишете ви зараз щоденник війни, тому що ви сказали, що жалієте, що тоді не фіксували ті речі? Чи фіксуєте ви зараз? Бо у вас вийшло в 22-23 році щоденник хроніки початку війни. Вийшов. Ну, він не виходив українською мовою, він вийшов в кількох країнах, він вийшов в Німеччині, в Польщі, в Сполучених Штатах. Я, чесно кажучи, не люблю щоденники, я їх ніколи не вів. Цей щоденник, про який ви говорите, це фактично мій Фейсбук за перші півроку війни. І, в принципі, після його публікації в мене ставлення до щоденників не змінилося, я до них далі ставлюсь доволі скептично, і я би зараз його не друкував би, тому що він доволі щирий був. Я його свідомо і принципово не редагував, я просто віддав ці записи видавцям, і вони їх звели докупи, зробили книжку. Там багато емоцій, іноді емоції занадто гострі і не надто дипломатичні. І з одного боку вони ніби доволі точно передають мій настрій моїх друзів, нашого середовища в початку великої повномасштабної війни. А з іншого боку, можливо, варто було б щось і притримати. Тому що, насправді, це ж діє в два боки. Коли ця книжка вийшла в Німеччині, ці мої щоденники, там частина пропагандистів почали їх використовувати як засіб контрпропаганди. Мовляв, подивіться українців, які вони неконтрольовані в своїх емоціях, які вони радикали, подивіться, як вони не люблять росіян, подивіться, як вони виступають проти російської культури, це повертаючись до вашого питання. Це ті речі, які стосуються вже культурної дипломатії. З моменту того, як ми мобілізувались, ви щось пишете? Я намагаюся так потрошку писати якісь вірші. У мене є ідея кількох якихось прозових речей, але насправді все це... Бо не вистачає часу? Не вистачає часу. Реально і справді не вистачає часу. Це дуже просто унікальна ситуація, коли митець-письменник на війні бачить її зсередини і може передати це тисячам. Слухайте, в мене є моя пам'ять, в мене мої очі, мої вуха, тому якщо буде можливість, якщо складуться обставини, я все це потім опишу. Наразі ми це фіксуємо як журналісти, як медійники бригади, ми ведемо цей щоденник через наше радіо, ми записуємо голоси, ми записуємо обставини, ми пишемо наших бійців і на позиціях, і в розташуваннях, і запрошуємо їх до студії, тому це такий певна форма фіксації того, що відбувається. У світовій літературі, наприклад, Хемінгуей, Ремарк служили, потім написали... Вони написали потім, коли ця війна закінчилася, і відповідно ви ж розумієте, що... Чи чекати від вас твору після? Ремарк і Хемінгуей стали Ремарком і Хемінгуеєм по війні. Ремарком і Хемінгуеєм не стають в часи війни. Все-таки має бути якась певна дистанція. По-перше, треба вижити. Треба зберегти себе і потім все це спробувати зафіксувати, описати. Лише потім ти можеш про це говорити як про певний факт літератури чи культури. Зараз в цій ситуації... Я чудово розумію, чудово усвідомлюю, що зараз на фронтах цієї війни воюють багато талановитих людей, які, можливо, вже зараз щось починають писати. Або, можливо, напишуть про цю війну пізніше. Але мені здається, тут, в принципі,
в принципі, не слід чекати появи українського Хемінгуея, тому що, я думаю, це буде зовсім інший формат, і я думаю, що це буде зовсім інша якась постать. Медійно, концептуально і за якимось наповненням, за якоюсь подачою. Це буде щось зовсім інакше. Тому що навряд чи це буде якийсь великий антивоєнний роман. Ви, як митець, ви завжди відчували цю душу українську українців, бачили його трансформацію, могли це так оцінити, десь зафіксувати. На даному етапі, як би ви описали оцю українську душу, стан, в якому ми перебуваємо зараз? Ми перебуваємо в стані величезного стресу, в стані величезної травмованості, величезної втоми, але так само величезної емоційної розчахнутості. Мені здається, ми просто, знаєте, таке враження, що в нас зняли шкіру. Це дуже боляче, це дуже некомфортно, але з іншого боку це дає нам можливість далі бути живими і реагувати на все те, що відбувається. Далі не затверднути, не закостеніти, не братися в якісь такі залізні лаштунки. Хіба не затверднути, не закостеніти? Дивіться, ви в одному інтерв'ю... Бачите, залізні обладунки, мав на увазі. Так, що ви сказали? Хіба не затверднути, не закостеніти, бо мені здається, що трошки ця вже така злість нас настільки всередині проросла цим корінням, що інколи буває страшно. І в одному з інтерв'ю ви сказали, що якщо ти в цій країні щось робиш, якщо ти проявляєш активність, то частина суспільства реагує на це як пси. Це викликало певний резонанс, але враховуючи, що ваш гурт називається «Жадані собаки», я не думаю, що це була образа. Я, по-перше, нікого не ображав, тому що це лише метафора, мені здається, вона доволі точна. Тобто це пси в цьому випадку, це справді ця форма реакції на те, що відбувається довкола. Коли ти просто споглядач, і, відповідно, ти так чи інакше реагуєш на те, що щось робиться. Та є така річ. Послухайте, безперечно, ми всі страшенно травмовані, ми всі страшенно ламані цією війною, навіть якщо нам здається, що з нами все добре, навіть коли нам здається, що ми контролюємо себе, контролюємо свої емоції, часто це ілюзія. Часто ми до кінця не усвідомлюємо, наскільки ми цією війною вже зачеплені. Тому мені здається, треба трішки спокійніше ставитися один до одного. А ось у вас самого було таке відчуття, що ви вже десь на межі психологічного зриву? Так, звичайно, слухайте, починаючи з 24 лютого 22 року, це такі гойдалки емоційні, коли іноді настають моменти, коли ти не знаєш, де тобі знайти ресурс, аби рухатися далі. Потім ти переключаєшся на якусь роботу, ти переключаєшся на якісь щоденні необхідності, ти тримаєшся за людей, вони дають тобі силу, і все це відступає, і ти далі повертаєшся до своєї роботи. Тому що ти розумієш, що її треба робити, що за тебе її ніхто не зробить. Ви самі завжди вирішували? Це ніколи не зверталися за підтримкою до психолога? Ніколи. Ніколи? Послухайте, мені 51 рік, мені вже пізно до когось звертатися. Та ніколи не пізно. Питання, чи треба? Чи треба, так. Ми живемо у дуже непростий час, і зрозуміло, що в кожного бувають моменти, коли нам здається, що ми вже не можемо, не вистачає сил. У ці моменти потрібно пам'ятати, що ви завжди можете звернутися за підтримкою. Таку професійну підтримку ви можете знайти на платформі «Розмова» психолога, який завжди буде поруч з вами. Без непотрібних оцінок, порад, а з повагою до вашої власної історії. З промокодом «Олішку» ви отримуєте 20% знижки на першу сесію. Повертаючись до українського суспільства, його реакції, все ж таки ця агресія, яка є, чому вона спрямована так сильно, часто всередині один на одного, а не проти ворога? Це ми вже якось її перефокусували? Так зручніше, тому що той, хто знаходиться поруч, ось він зримий, де можна слідкувати за його діями, він є зручнішою мішенью. Видимішою мішень. Тому, я думаю, це суто питання тактики. Плюс, послухайте, для мене очевидно, що більшість цих атак одних українців на інших українців, що це все інспірації Росії, які спрямовані на те, щоб нас ослабити. Тому, власне, відбувається ця велика війна знецінення, ці постійні хвилі атак
на політиків, на військових, на громадських діячів, на бізнесменів, на церковних діячів, та на всіх. Фактично, так. Особливо яскраво ми бачимо якраз в соцмережах. Бо так... Ну так, да, вони ж для цього великою мірою то створені. Це, знаєте, така пастка. Інтернет, який давав нам просто неймовірні можливості комунікації, свободи і поінформування, звівся фактично до каналізування нашої жовчі, наших страхів, нашої невпевненості і фактично до нашого поневолення. Я думаю, це величезний цивілізаційний урок, який ми ще до кінця не усвідомили. Цей хейт проти вас, коли ви мобілізувалися, був так само якраз в соцмережах, в Твіттері. За вас були і флешмоби в соціальних мережах, дуже яскраві. Це був флешмоб після скандального інтерв'ю Христини Соловій Маші Євросоюзу. Ви так відреагували, що за хуйня? Чому така емоційна реакція? Я не люблю, коли залізають в моє особисте життя. Творчість і особисте життя тут так у вас тісно переплилися, ну і всі це побачили там в кліпі «Юність», «Серце». Чи не жалієте ви за таку маніфестацію вашого особистого життя через творчість? Я дуже не люблю, коли в творчості бачать моє особисте життя. Коли його там намагаються розгледіти, коли намагаються якось прокоментувати. Тому ми з вами вийшли на слизьку стежку. Давайте повернемося до розмови про волонтерство і про допомогу Україні, і про виховання нового українського покоління. Ну, в Твіттері багато цих було розмов, і ви віддали Твіттер бригаді. Так. Твіттер – це середовище, де велика кількість людей з поганим почуттям гумору. Але вони вперто намагаються гуморити. І це нестерпно. Тому, ну, і в мене справді не вистачає часу, тому що, ну, все-таки ведення соціальної мережі не передбачає там якесь постійне перебування, тим більше такі живі мережі, як Twitter або TikTok. Це в Facebook ти міг викласти якийсь пост і піти займатися своєю роботою, і ввечері прийти порахувати лайки. А в X і в TikTok все-таки, ну, там бажано, якщо ти серйозно цим займаєшся, да, бути весь час, у мене на це немає часу зараз. Ну, тепер це буде найпопулярніший акаунт бригади. Та от мені цікаво, я не знаю, як працюють, як це працює, чи вони зараз втратять всіх цих підписників, чи навпаки їх з'явиться там більше. Подивимося, насправді, та й заради доброї справи нічого не шкода. Це ви самі запропонували, чи як? Це ми вигадали в нашій комунікаційній службі, ми постійно вигадуємо якісь такі цікаві речі, або якісь співпраці цікаві, або колаборації, або запрошуємо якихось людей, або щось нове вигадуємо. У нас постійно якісь такі речі спрямовані на те, щоб, власне, бригаді було краще. У ліжку з Марічкою. Про комунікацію військових. Хочу вас запитати, тому що є частина військових, які не критикують, скажімо так, військове керівництво, політичне керівництво. Є частина військових, які критикують. У мене в гостях, наприклад, був Валерій Маркус, я не знаю, може ви знайомі. Коли ти ставиш накази, і ти знаєш, що наслідком цього наказу є 100% смерті людей, і ти не робиш нічого, щоб збільшити шанс цих людей на виживання. Чи доцільно, на вашу думку, зараз критикувати військове керівництво? Ну, якщо предмет критики конструктивний, якщо він спирається на якісь докази, на якісь логічні аргументи, звичайно. Але ви для себе прийняли рішення не критикувати, тому що ви навіть видалили, у вас була до початку повномасштабного вторгнення позиція щодо президента Зеленського. Так, ми прибрали пісню Вова, я навіть написав якийсь пост на підтримку президента, тоді президент щось написав якесь звернення з приводу Харкова. Мені тоді це, знову ж таки, емоційно важливо було підтримати. Там були в цій пісні слова «Вова купує квиток до Ростова». Ми бачимо, що Зеленський залишився в Україні після повномасштабного вторгнення. Ви змінили свою думку щодо президента? Я свою думку тримаю при собі. От коли у нас почнеться наступна передвиборна кампанія, я обов'язково свою думку озвучу.
І все то повертаючись до вашого питання і не переходячи на персоналі, мені здається, що там, де критика підставова, нею треба займатися, і відсутність критики – це погано. Інша річ, коли це все зводиться просто до критиканства, це зараз не про Зеленського і не про Порошенка, а в цілому, про ту здатність українців розводити політичні сварки та політичні чвари, то мені здається, це справді трішки не на часі. Я за те, що війна, безперечно, нас має обмежувати в якихось речах, тому що найголовніше під час війни бути сильнішими за ворога і не давати ворогу можливості нас послабити. Але якщо це хтось використовує з метою певних маніпуляцій чи з метою особистої вигоди, це теж неправильно. Мені здається, що, безперечно, війна – це особливий суспільний стан, коли багато речей ми собі дозволити не можемо. Це так чи інакше є певна цензура, певна самоцензура, але дуже важливо, щоб ця самоцензура не стала єдиною нашою якоюсь характеристикою, єдиною нашою якоюсь метою. Дуже важливо все-таки пам'ятати, що ця війна ведеться не за цензуру і не за самообмеження, і не за культ якоїсь особистості, а за нашу свободу. І тому, я думаю, багато українців просто вже скучили за нормальним політичним життям, за можливістю вибору. Тому що, власне, ми ж за це все і боремося 34 роки нашої незалежності, за те, щоб у нас був вибір. Нібито це політичне життя, воно все ж таки йде і вирує. Воно йде і не вирує, немає, насправді це ілюзія. Політики все ж таки свою активність проявляють. Які політики проявляють свою активність? Є два політики, які проявляють свою активність, я їхні прізвища озвучив. Вже три. Зеленський, Порошенко і Залужний. Я би не хотів це коментувати, тому що, знову ж таки, це ваша інтерпретація. Валерій Федорович, наскільки я розумію, він державний службовець, він ніде не озвучував свої політичні амбіції, і я не хочу долучатися, власне, до цих ігрищ. Добре. От коли він скаже, що він іде на вибори, чи що в нього є політична партія, чи що в нього якісь... То ви будете в цій партії? То я висловлю своє ставлення до цього. Ви служите в Хартії, це бригада, до створення якої ви долучилися з самих перших днів. Ви придумали назву, дуже яскраву, Харків, арт, мистецтво. Це одна з найвідоміших, я б сказала, зараз бригад. Ми над цим працюємо. На вашу думку, в чому запорука успіху в Хартії? В інноваційних підходах, в нашій філософії, в наших принципах. Вони справді вирізняються на тлі старої традиційної української армії. І це, безперечно, привертає увагу. І плюс я переконаний, і я це стверджую, що ці принципи і ця філософія – це не просто декларація, це те, що ми намагаємося реалізувати в бригаді. Десь це виходить, десь це не виходить, але це процес. От ми згадували Валерія Маркуса, він за такими ж самими принципами хотів створювати 47-му бригаду, і потім сказав, що не вийшло. Тому я хочу запитати, чому у вас вийшло, чому вашої бригади вийшло і виходить, а в інших це не виходить? Я би не брався критикувати інші бригади в жодному разі, тому що за кожною бригадою стоїть досвід і кривавий досвід людей, які віддають своє життя, які, власне, ризикують усім, тому давайте на нашій бригаді зосереджуюся. Чому у нас щось виходить? Тому що у нас трішки інший підхід до організації, який базується саме на людиноцентричності. Для нас дуже важливо забезпечити ефективність діяльності підрозділу, але при цьому не за рахунок людських доль, не за рахунок людської гідності, не за рахунок використання людей як матеріалу. Все-таки в нас є ця повага, ми принаймні намагаємося реалізовувати повагу до людини, увагу до людини і, власне, ми ставимо людину в центр наших всіх цих спроб. Тобто це і комунікування всередині бригади, це і навчання людини, це і використання людини в бригаді. Ми все-таки намагаємось, наскільки це можливо, використовувати сильні сторони кожного нашого бійця. Я розумію, що це не завжди вдається. Армія – це дуже складний механізм, це часто інерційна машина, але якщо є бажання з боку командування, з боку офіцерського складу, з боку сержантського складу, то насправді можна робити багато речей. Яка операція, яка річ, яка ініціатива Хартії, якою ви найбільше пишаєтесь? Я насправді ставлюся з великою повагою в
в принципі, до своїх друзів, до своїх побратимів, до командирів, до людей, які створили Хартію, починаючи з ДФТГ. Це був підрозділ кілька десятків чоловік, і зараз це корпус в 35 тисяч чоловік. Мені страшенно цікаво спостерігати, як це все розвивається, викликає це велику повагу, а головне, це викликає бажання допомагати. А яка саме операція? Та, або який саме напрямок. Загалом весь цей процес формування, розвитку і становлення, він якось єдиний, в ньому щось єдине, окремо виокремити дуже важко. Але, в принципі, там, де виникає потреба показати себе в роботі, Хартія показує. От минулого року, коли росіяни прорвалися на Харківському напрямку, Хартію було перекинуто з Сріблянського лісу на Харківський напрямок, і наші бійці просто з коліс зайняли лінію оборони, стабілізували фронт і зупинили ворога. Тобто це показало те, що ми не просто медійна бригада, як це люблять говорити хейтери Хартії, а що це бойова бригада, яка фактично здатна виконувати дуже складні операції, дуже складні завдання. Запитаю все ж таки це питання. Прогнози, я знаю, ніхто не любить робити, але по вашим відчуттям, інформації, то, що ви маєте, чи буде повторний наступ на Харків? Я не маю такої інформації, я не візьмусь говорити, тому що це буде просто заява профана. Ви мобілізувалися в минулому році, вже більше рік, як служите. Минулої зими з друзями вирішили мобілізуватися. Ми вже бачили, що власне, ми постійно ходили довкола мобілізації, а коли зрозуміли, що буде прийматися закон, то ми не стали чекати, щоб, в принципі, знову ж таки, не потрапляти в пастку цих маніпуляцій, і просто пішли в Хартію. У вас син мобілізаційного віку, ви, напевно, з ним говорили так само, чи хоче він, чи буде він мобілізуватися, чи не хоче він піти до вас? Я не знаю, якщо він не захоче, то я, звичайно, в цьому підтримую. Він зараз, наскільки я розумію, навчається, тобто він в аспірантурі. Тобто, захоче, ясна річ, що я чим зможу, допоможу. Тобто підтримаю. У вас ще є дочка з таким прекрасним ім'ям Марія. Ви назвали її в честь бабусі? Своєї бабусі, так. У мене була бабуся, так. Яка мене виховувала, її звали Марія, і мені хотілося назвати доньку на її честь. Донька у вас в Києві живе, навчається зараз, правильно? Так. На чому навчається, можете запитати? І як вона бачить своє майбутнє? В школі навчається. А, вона в школі навчається, господи. Вона дуже творча дитина, вона любить співати, танцювати, займається вокалом. Вона, коли в нас є можливість, вона з нами виходить на сцену, іноді з нами співає. Так. У ліжку з Марічкою. Давайте про сцену перейдемо трошечки. Ви продовжуєте виступати зараз. Та коли є можливість, так. От у нас зараз був тур, ми домовилися з командуванням, нас відпустили. Ми разом з першою приватною броварною, з Андрієм Мацолою робили такий благодійний тур, збирали гроші. Ми зібрали більше 21 мільйона гривень. Жадані собаки. Жадані собаки разом з першою приватною броварною зібрали, наскільки я пам'ятаю, 21 мільйон 700 тисяч. Відповідь всім хейтерам, які кажуть, що... Не всім. Послухайте, ви ж розумієте, що хейтери не користуються логікою, їхні аргументи не спрямовані на те, щоб когось чомусь переконати. Їхні аргументи спрямовані на те, щоб вивести вас з зони рівноваги, щоб вивести вас із зони впевненості. Тому я можу сказати, що ми зібрали 112 мільйонів, це нікого ні в чому не переконає. Але це переконує нас самих в тому, що ми зробили хорошу роботу, і ми на ці гроші купимо щось хороше. Наприклад, зараз ми вчора говорили з командуванням, я знаю, що є потреба в дронах, треба закривати цю потребу, тому ми зараз почнемо закуповувати дрони. Ви сказали, завдання хейтерів вивести з себе. Безперечно. Вас виводили колись з себе хейтери? Так, іноді буває. Це скоріше стосується, коли загалом говориться якась абсолютна ерунда, і коли це стосується якихось близьких тобі людей, якихось твоїх друзів, знайомих, коли їх просто обріхують, коли їх використовують. Це може вивести. А коли говорять щось про твою роботу, про твою службу, насправді це не виводить, тому що я ж чудово знаю, який все має вигляд насправді зсередини. Тому, які хейтери, про що тут хейтери? Росія відкрила проти вас кримінальне провадження за те, що ви ідеологічний натхненник незаконного збройного формування. Ви пишаєтесь, правда? Ні. Забагато честі пишатися рішенням Росії. Але ж слухайте, я ж давно в базі терористів російських. У мене була така історія, колись це був 17-й чи 18-й рік, приїхав до Мінська.
І поселився в готелі, і мене вночі арештували. До мене прийшла міліція білоруська і відвезла в поліцію, міліцію їхню, так. І з'ясувалося, що я в терористичній базі. В Білорусі? Чи в Росії? У них же як це називається, таможенний союз. Та от єрунда, куди ми, слава Богу, не вступили свого часу. А там, де Росія, Білорусь, Казахстан, по-моєму, я не пам'ятаю, хто там ще. І в них єдина терористична база, і це вже на той момент тривала війна на Донеччині, на Луганщині, тобто так звана АТО. І я був в їхній базі, і те, що, власне, вдалося тоді вискочити, це таке, насправді, удача. Мене спочатку мені поставили штамп, що я маю залишити територію Республіки Білорусь протягом 3 діб. Я написав тоді пост в соціальних мережах, почалися певні такі маніпуляції. І ввечері до мене приїхали представники білоруських спецслужб, забрали в мене паспорт, відвезли його кудись і привезли, і там цей штамп був анульований. Тобто формально я маю можливість їздити на територію Білорусі, але... Ви вже після цього не їздили? Ви знаєте, ні, я потім після того ще раз заїхав, мені було цікаво, арештують мене знову. Ні, я жартую, але я приїжджав ще раз, ніхто мене вже не чіпав. Але я так розумію, що там свої механізми, свої алгоритми. Я до того, що я давно в цій базі російській, терористичній, тому пишатися тут, це не та річ, яка би мала викликати почуття гордості. Заяви росіян, їхні якісь рухи, їхня маячня про те, що є законним формуванням, що є незаконним формуванням, насправді це взагалі не предмет для серйозної розмови. Питання було з іронією, яку ви любите. Добре, з іронією, так. Бачите, в мене теж погане почуття гумору, тому я пішов з Твіттера. У ліжку з Марічкою. Цього року ви зібрали найбільший, напевно, ваш концерт в Палац спорту. Поки що так. Війна, вона трішечки привернула увагу українцям, скажімо так, до вашої творчості. Як ви це відчуваєте? Саме до моєї чи загалом до... Загалом до української вона Давайте привернула. загалом про українську. Ні, давайте до вашої. Так. Я пам'ятаю, ми поїхали з музикантами, з собаками на якісь виступи. Це була осінь 22-го року, тобто вже півроку, як тривала війна, ми якось так змогли видихнути, зібратися докупи. І вирішили все-таки пограти якісь концерти. І ми тоді поїхали, ми раптом побачили, що в нас значно більше аудиторії, що це великі зали раптом. У нас вони були значно менші до того. І що це молода аудиторія, це те, що аудиторія помолодшала. Це важливо, це виховання нового українського, Я би не ставився до цього з такими пафосними означеннями. Виховання нового українського, але це взаємодія із молодими українцями, це співпраця з ними, це контакти з ними, це спілкування з ними. Для нас він щирий, для нас він відкритий, мені дуже подобається ця аудиторія, вона відкрита, вона позбавлена цього скепсису і поламаності в тих, кому сьогодні, вибачте, 30 років, 40 років, 50 років, як мені. В них цього ще поки що немає, я сподіваюся, що і не буде. І з ними цікаво. Вони щирі, вони відверті, вони як губки всотують в себе реальність, світ, і хочеться з ними бути теж щирим і відвертим. Ви виступили в Палаці спорту із Вакарчуком, але у вас немає з ним спільної пісні. Є пісня, яка називається «Країна дітей». Вийшла кілька років тому. Я там, правда, не співаю, але там грають собаки. Я написав пісню для Слави, він її заспівав, там Альона теж на фіті є. Діти, які поросли в небо країни. Яку із колаборацій творчих ви ще б дуже хотіли зробити? У вас їх багато доволі цікавих. У вас є якісь плани? У нас є плани якраз з колабораціями, з кількома цікавими дуже колективами і виконавцями. Ясна річ, що я не буду їх озвучувати, тому що тут же ж дуже важливо не спалити все завчасно. Добре. Але я думаю, що цього року, якщо будуть можливості, якщо знайдемо час, то щось цікаве зробимо. Минулого року у вас вийшов новий альбом, і там на обкладинці була народна депутатка Соломія Бобровська. І знову ж таки пішли розмови, які ви не спростували і не підтвердили. Чому саме народна депутатка? А ми з Соломією давні друзі, я її дуже люблю і поважаю. І, відповідно, її присутність там була дуже природньою, дуже бікною. Там перед тим, яка пішла якась теж хвиля цих дурнуватих спроб щось вигадати, щось приписати.
І теж хтось писав про наші із Соломією романи, і я їй сказав, так давай, кажу, підіграємо вдячній журналістській спільноті і запросив її знятися на поодинці. Вона, як людина з хорошим почуттям гумору і самоіронії, підіграла мені. От бачите, це почуття гумору, от ви його все ж таки транслюєте в таких ситуаціях, які потім дають привід для розмов про це. Ну, так. Є зрозумілим все ж таки, чому є ці розмови. Для мене не є зрозумілим. Я не для вас розумію, не є чому зрозумілим? для когось так важливо зазирнути за ті двері, які для тебе не відчиняють. Це для мене тут йдеться про повагу. Питання повністю з повагою до вашого особистого життя. Ви сказали в одному інтерв'ю, коли мені ввечері сумно і самотньо. Вам буває сумно і самотньо? Ну, сумно буває. Самотньо останнім часом ні. У мене дуже інтенсивне життя зараз останні місяці, тому ні, сумно не буває. Точно не буває. Вірніше, самотньо не буває. Так. У нас стоїть ця книжка, я все ж таки прочитаю цей вірш, Ну, який давайте. для мене став знаковим, дуже і для багатьох українців. Для мене став знаковим, бо він став в проморолику «Холостяка», де я Так. брала участь. Так? Ви читали цей вірш, так? Ні, я А брала ви участь. брали участь в «Голосі»? Ух ти, клас. Я не знав, вибачте. Слава Богу, що ви не знали. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відразу й мук, всячого злого биття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Якби ви це прочитали, було б значно краще, звісно. Ну, чому ви прекрасно прочитали? Ви пам'ятаєте, з якими відчуттями, емоціями, під впливом яких подій в житті ви написали цей вірш? Чесно кажучи, ні. Слухайте, я навіть не пам'ятаю, якого року цей вірш. 13? 13. Слухайте, це було 12 років тому. Ні, я не пам'ятаю. Це було дуже давно. Ви досі вірите, що любов варта всього? Ну, безперечно. Якщо любов не трактувати виключно в площині стосунків чоловіка з жінкою, то любов, безперечно, варта всього. Любов як емпатія, любов як, власне, вияв якоїсь турботи, якоїсь відповідальності, безперечно. А як любов між чоловіком і жінкою? І чоловіком і жінкою теж. Я кажу, якщо не трактувати виключно. Добре. Я це маю на увазі. Давайте так домовимося. Що прийдете до мене ще у ліжко. Обов'язково прийду, і навіть більше додавати, я вам пообіцяю, коли завершиться ця війна, ми з вами зробимо справжнє, нормальне, повноцінне інтерв'ю з ліжка. Добре. Так. Це прийдеться ще чекати довше, ніж люди чекали інтерв'ю з Ніною Костенко. Ну, На жаль. подивимось, послухайте, подивимось. Тут загадувати нема чого, але я думаю, що коли завершиться ця війна, у нас попереду буде багато прекрасної, чудової, фантастичної роботи. І зустрічей, і емоцій. Я ще більше хочу тепер, щоб вона завершилася. Та всі ми хочемо це. Друзі, в коментарях, будь ласка, підтримку, що ви хочете побачити Сергія Жадана у ліжку. Я думаю, дуже сильно. Я вам дякую. Дякую вам. За все, що ви робите, за те, що ви так прийняли мою пропозицію. Дякую вам за запрошення. І за вашу відвертість трішки недостатньо. Але дякую за все, що ви робите. Спасибі. Дякую. До побачення. Друзі, до зустрічі у ліжку. Якщо ви ще не обов'язково поставте лайк під цим відео і чекаємо ваших вражень від цієї розмови. У ліжку з Марічкою.